Слава Україні, пані та панове! Наш сьогоднішній англізм і пошук проти англізма з одного боку простий, а з іншого боку дуже складний. Ви його всі дуже добре знаєте. До такої міри ми його знаємо, що навіть вже і анекдоти складаємо. Анекдот звучить так. Що в тверезого на умі, то в п'яного у мікроблозі. Хто сьогодні тільки не бложить? І на яких тільки платформах ми з вами цього не робимо? І, зокрема, власне, це дійство, яке перед вами, це також називається відеоблог. Отже, яка історія цього слова? Що воно означає в англійській мові? І які люди стоять за виникненням цього слова? Мені здається, що мало є таких слів і в англійській мові, і в українській мові також, за якими згрупована ціла персоносфера, тобто люди, які буквально самі творили це слово, тому що ці люди творили нову реальність. Не випадково видатний німецький поет Гете казав, щоб створити нове слово, треба бути геніальною людиною. Ну і звісно, що якщо ти створив нове слово, то без сумніву ти створив нову реальність. Що ж означає в англійській мові це слово? Якщо ви будете його шукати у перекладному англо-українському словнику, який сьогодні у нас дуже активний, саме як блог, то вам не вдасться знайти відповідь на запитання. Тому що це слово насправді композитне за своєю структурою. Складається із двох частин. Отже, лексикографічні сучасні джерела пояснюють нам вже сьогодні, що блог – це веб-щоденник, інтернет-щоденник, вести блог, блогувати, писати у веб-щоденнику, регулярно оновлювати свій веб-сайт або веб-сторінку, як правило, від однієї особи або від першої, або від певної частини осіб. Але в англійській мові ця лексема виникла способом складання, інакше кажучи, способом композиції, або якщо точніше, або абревіації, а якщо ще точніше, то способом усічення, яка називається афереза. Афереза – це грецький термін, коли ми усікаємо першу частину. Тобто, первісно це слово звучало «веб», тобто павутина, про що ми вже з вами говорили, плюс «лог» – журнал. От, власне, це і буде тим показником в англійському словникові, де ми віднайдемо цю форму у її первісному варіанті, а не вже в новітньому прохідникові як блог. Тобто веб-павутина плюс лог-журнал, де, звісно, і лексема веб, і лексема лог багатозначні. Чого ми не будемо вже вам розкривати з огляду на те, щоб не було надміру інформації. Дуже цікаво, що це слово зафіксували ще в англійській мові із 1860 року у дуже несподіваному для нас сьогодні значенні. І значення звучить так – хлопчик-прислуга, а також дієслово у значенні «завдавати поразки». Як я вже говорила, мабуть, жодна із лексем і в українській мові, і в англійській мові немає навколо себе такої кількості персоналій, які спричинилися до творення значення цього слова і до самого слова. Це слово настільки важливе, що без нього не обходиться жодна сьогодні найактивніша і найрозвинутіша соціальна платформа. Я маю на увазі і Google, і YouTube, і Facebook, і Twitter, і Instagram, і TikTok, і інші системи. Всюди там царює ось цей блог разом із блогерами, кажучи нашою мовою, разом із оповідачами, які оповідають про абсолютно різні сфери нашого з вами життя. Якщо українці первісно ці свої оповіді в мережі називали журналами, то це французьке слово «журнал» витіснило в 20 столітті з активним розвитком інтернету саме англійське слово «блог». Згадаємо, що Тарас Григорович Шевченко не випадково свій шедевральний щоденник називав журналом. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що тоді модна була
французька, а сьогодні модна англійська, а слова йдуть за модою або біжать часом поперед цієї моди. Для нас дуже важливо з'ясувати законодавців цієї моди, звісно, що спершу в англійській мові, тому що цю блогосферу, це вже слово «плохідник», творили не українці первісно, і не французи, і не німці, і не еспанці, а первісно цю блогосферу творили саме американці. І є сенс згадати прізвище цієї людини і подякувати їй за те, що вона кардинально змінила суспільну комунікацію, зробивши її віртуальною, з одного боку віддаливши нас, а з іншого боку наблизивши. Це був Йорн Боргер, який вперше вжив слово «веблог», тобто павутиння плюс лог журнал, 17 грудня 1997 року. Він був редактором раннього першого блогу з промовистою назвою «Робот Вінстор», тобто «Робот мудрости». Цей чоловік, закоханий у комп'ютер, закоханий у програмування, закоханий в математику, в штучний інтелект і в Джойса, і в психоаналіз, ось вам синтез математичних наук і наук гуманітарних, він створив першу сторінку в мережі, де були поклики на інші сторінки, присвячені проблемам його дітища, робот Віздом, де він досліджував надзвичайно цікаву річ, що називається штучний інтелект. Там він писав про своє світобачення, трактування штучного інтелекту впродовж десятиріччя. Аж поки робот Віздом реально не змінив способу спілкування в цілому світі. Поза як збирати ці каминки з усього світу і розповідати про них в інтернеті, така форма бесіди потребувала нової назви, то цей американець з Огайо вжив назву таку – робот Віздом Веблог. До речі, на цьому блозі він опублікував думку антисіоніста Ісраеля Шахака «Юдаїзм – це расизм». Як ви думаєте, що скажете на цю тему? За видатні заслуги, до речі, в розвитку інтернету йому вручено нагороду «Веб-інноватор Awards» як провидцеві, що змінив обличчя інтернету 98-го року, далі задав тон для мільйона майбутніх блогів і створив блогосферу. Ось такий чоловік стоїть біля начал слова «веблог». Але віражі буття цього слова на тому не спинилися. Інший закоханий у комп'ютери чоловік, також американець, граючи зі смислами цього слова, розбив його на дві частини – на «ві» і «лох». «Ві» і «лох», «блог», «ві» і «блог», «ми бложимо». Цей чоловік мав прізвище Мергольц, називався Пітер, і зробив він це в 1999 році у власному щоденнику «Пітер.ком» задля забави. Задля забави, створивши оцю омоформію, розділив і скоротив цей термін «ві» і «блог», тобто забравши ось цю першу частину, ну, так звана афереза. Але на тому і на тому не закінчилося життя цього слова. Інший чоловік, американець на прізвище Іван Вільямс, один із співзасновників компанії Pira Labs, творець блогерської служби, використав термін «блог» вже і як дієслово «ту блог», тобто в нашому значенні «бложити». І він є автором іншого слова, яке також широко вживано сьогодні у нашій мові. І до нього шукати відповідників також не так вже й просто, ну хіба що наше прекрасне оповідачі. Але поза як слово «блогер» пов'язане із віртуальним середовищем, то оповідач з віртуальним середовищем не пов'язаний. Але я вважаю, що його можна заводити в цю сферу, розширюючи його значення. Свого автора має і ще один похідник від лексеми. Блог, а саме блогосфера. Автором блогосфери є Бред Грем. 1999 року він його створив. В загальний вжиток цей термін зайшов в 2002 році і запровадив його для позначення інтелектуального кіберпростору Вільям
квік. Ось так щонайменше четверо людей працювали над тим, аби слово заходило у світову мережу і світило новими значеннями, збагачуючи нас з вами. Що ж ми маємо в нашій мові? В нашій мові це слово обросло питомими суфіксами. В нашій мові це слово має розвинені синтагматичні зв'язки. Це означає, що воно уже зайшло навіть у загальну розмовну лексику і, звісно, не є терміном, як ми про це говорили в інших студіях. Ми вже маємо і блогера. Ми маємо вже і блогін, це процес створення щоденників у мережі, тобто блогів на позначення персонального щоденника, розміщеного на веб-сторінці, пости якого є у хронологічному порядку. Ми маємо блогерство, тобто вид діяльності блогерів. Ми маємо інфінітив блогувати, блогосфера, відеоблоги. Це, власне, те, що ми з вами робимо. Це платформа на Ютубі. Ми маємо блогін-платформа, такий термін, блогін-платформа. А блогін-платформи, нагадаю, Google посідає перше місце, Ютуб – друге, Фейсбук, Твіттер, Інстаграм, Тік-Ток і так далі. Далі ми маємо мікроблоги, які поширені на ще одній соціальній мережі Твіттери. Маємо лайфстайл-блоги, в яких йдеться про особистий стиль життя. Звичайно, вживати оце лайфстайл-блоги я б не рекомендувала. Блоги про особисте, до прикладу. Ми маємо блогкасти, які зовсім недоречно так вживати, замість аудіопрограми. Ми маємо вже навіть сплоги, що є спами. Ми маємо флоги – це оплачені рекламні записи. Ми маємо навіть влоги. Влоги – це щоденник з відеоматеріалами. Звісно, що доречно вживати і форму щоденник з відеоматеріалами. Щодо сполучуваності форми блог. Блогерська діяльність, сфера блогерства, автор блогера і так далі. Отже, уникнути англізма блог сьогодні надзвичайно складно, але звісно, що є сенс пам'ятати, що ноги у блога виростають із українського щоденника чи з французького журналу. І нехай цей щоденник і журнал створює хоч синонімну конкуренцію для блога, який народився у американському суспільстві і через розвиток мережевої царини прийшов, звісно, і в нашу з вами реальність. Отже, пізнаваймо цю реальність. Слава Україні! Героям слава!